Бо син чоловічий прийшов, щоб служити і віддати своє життя як викуп для багатьох. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преподобні всечесні отці, дорогі наші парафіяни, дорогі брати і сестри, які в різних куточках України, світу зараз моляться разом з нами, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава навіки! У сьогоднішньому євангельському читанні євангелист Марко змальовує нам образ Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя, як образ слуги. Можливо, такий спосіб малювати відношення Бога до людини був чимось дуже незвичним у тих часах. Бо завжди людина собі уявляє когось, хто є вищим над нею, як того, кому вона повинна служити. В різних релігіях, які того часу оточували Ізраїль, завжди влада набирала ознак божественності. Римський імператор ставав Богом саме через те, що пригнітав, підкоряв інших, слабших, нижчих собі. Але сьогодні ми бачимо проголошення Божого Євангелія про Бога як слугу. Не прислужника людським планам, людським похотям, уявним, видуманим потребам людини. Ні. А як того, хто йде послужити найважливішому, чого прагне людське серце. Бога, який спішить померти за неї, щоб дарувати їй життя. Віддати своє життя як викуп за багатьох, каже сьогодні Христос. Але об'явлення цього діяконського, служительного відношення Бога до людини відбувається в дуже цікавих обставинах. Ісус іде до Єрусалиму. Але дослівно іти до Єрусалиму означає підійматися, бо Єрусалим знаходився на горі. І в контексті того паломництва Христос втретє об'являє своїм учням, що Він возноситься до Єрусалиму, щоб померти. Каже, син чоловічий буде виданий у руки грішників, і вб'ють його, на третій день воскресне. Але його учні, слухаючи слова учителя, думають про щось цілком інше. Вони ще не готові увійти в те служіння, яке син чоловічий іде вчинити у Єрусалимі. Вони його бачать як про того, хто претендує виключно на земну владу. І ось Яків і Іван, найближчі його учні, приходять до нього і просять: «Дай нам засісти праворуч і ліворуч у Твоїй славі». Вони, його апостоли, розуміють славу свого учителя дуже по-земному. Вони просять у нього високого місця в тогочасному суспільстві. Вони просять влади над іншими людьми. Тому-то решта 10 апостолів починають нарікати. Їхня претензія на владу вносить поділи. Поділи між апостолами. І тоді Ісус починає говорити про чашу і про хрещення. Хреститися хрещенням,
який іде прийняти Христос, означає зануритись в якусь нову, незнану для тебе дійсність. Означає дослівно увійти у смерть, а відтак у воскресіння. Бо славою Христа не буде земне панування, але буде слава переможця над смертю. Слава воскреслого, яку вони побачать буквально за кілька тижнів. А пити чашу, яку про яку сьогодні говорить Христос, означає прийняти якусь долю, яку інший тобі приготував. Не ти сам собі напланував, надумав, а прийняти щось, до чого інший тебе покликав. Пити чашу, яку іде пити Христос, це стати причасником Його служіння, Його місії. Якраз саме ту чашу сьогодні, у цій божественній літургії, Він буде нам благословляти і подавати нам до причастя Його тіла і крові. Христос запрошує усіх своїх учнів іти з ним і за ним через страждання, через хрест у воскресіння. І це є те божественне служіння, яке, похиляючись над людиною, Бог, Господь, через свого Сина Ісуса Христа, благодаттю Святого Духа, подає кожному з нас. Святий Іван Златоустий говорить про те, що це божественне служіння, це дивне Боже пониження перед людиною, яке ми побачимо, зокрема, на Тайній Вечері, коли Христос буде вмивати учням ноги, буде давати їм приклад такого служіння, є ключем для розуміння змісту християнського життя. Іоанн Златоустий каже, той, хто вміє бути покірним, той буде вміти бути причасником Божої слави. Покора, самоприниження робить великою людиною. Хто вміє схилитися перед людиною у її потребах, той є великий в очах Божих. Ці слова про дивне Боже служіння, які готують нас до Пасхи Христової, я думаю, по-особливому заторкують глибокі струни нашого сумління, нашого серця в умовах війни. Ми з вами п'ємо чашу. Чашу страждань, навіть смерті. Але ця чаша у собі відкриває нам присутність Христа, який веде за собою наш народ до своєї слави. Для того, щоб дарувати Україні перемогу над ворогом, Христос розкриває перед нами сьогодні особливий секрет. Бо той ворог, який приходить, приходить, щоб нас знищити, нас понизити, знову зробити нас своїми рабами, а нашим коштом здобути земну славу, показати всьому світові ось, які ми є могутні і великі. Але Господь Бог є той, що скидає могутніх з престолів і підносить смиренних. Той, що відпускає багатих з порожніми руками, а годує своїх убогих. Лише тоді, коли ми, як народ, у цей тяжкий час випробувань, страждань і смерті, будемо готові послужити аж до смерті, послужити, віддаючи своє життя за свій народ, віддаючи своє життя за свою батьківщину, лише тоді
ми будемо непереможними. Можливо, сьогодні ми прийшли до храму кожний із своїм проханням. Як тоді, в дорозі до Єрусалиму, сьогодні Христос питається кожного з нас, що ви хочете в мене? Чого просите? Давайте, як народ, просімо не якихось земних вигод у нього, але здатності послужити своєму народові. Кожний на своєму місці. Від президента до рядового громадянина мусить себе спитати сьогодні, що я можу зробити для перемоги України? Чим я можу послужити своєму народові? І тоді Господь відкриє нам зміст нашого служіння у Церкві Христовій. Покаже нам особисте покликання і дорогу християнського життя. Бо Він каже нам сьогодні, Син Чоловічий прийшов не щоб Йому служили, але послужити. Нехай цей образ служіння Бога людині буде взірцем служіння кожного українця своєму народові і своїй батьківщині. І тоді ми увійдемо у славу. У славу, яку дарує нам сам Господь. Славу, яка ламає всяку людську гординю. І перемога України, воскресіння України з руїн війни буде виявом Пасхи Христової, до якої усі ми готуємося. Амінь. Слава Ісусу Христу!